зараз за все заплатить. 2 квітня у Газі відкриють міжнародний реєстр збитків для прийому заяв від постраждалих. Про це повідомляє прес-служба реєстру. Заяви подаватимуться через мобільний додаток або веб-портал «Дія». Пріоритетна категорія заявників – люди, у яких зруйноване житло. Очікую, що в цій категорії буде подано до 600 тисяч заяв. І докладніше, хто саме і як зможе подати заяву до міжнародного реєстру збитків, буду говорити з Денисом Масловим, головою Комітету Верховної Ради України з питань правової політики. Я вас вітаю, пане Денисе, слава Україні! Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів. Отже, 2 квітня у реєстр збитків можна буде вже подати перші заявки. Категорія тільки поки що одна? Саме так, категорія поки що тільки одна, і це категорія за пошкоджене або зруйноване нерухоме і саме житлове майно. Це перша категорія, яку запускають для подачі заяв на відшкодування в міжнародному реєстрі збитків. Це одна із категорій, де буде велика кількість, очевидно, заяв, тому що ворог зруйнував багато наших житлових приміщень. Зараз запускається ця категорія, взагалі там передбачено 41 категорія різного роду збитків. І поступово планується, що будуть впроваджуватись і інші категорії збитків. І так, як ви правильно сказали, приймати такі заяви будуть виключно в електронній формі. І це буде реалізовуватись через нашу дію. А от наскільки проста процедура у разі помилок? Чи можна буде вносити корективи? Да, це можна буде вносити корективи. На всьому шляху цієї заяви можна буде вносити доповнення, можна буде вносити зміни до відповідної заяви, і відповідна рада реєстру буде їх розглядати і приймати. Одне з рішень, можливо, це повернення на, так би мовити, на доопрацювання цієї заяви. Але, як ми говорили і до цього, як я говорив, що варто думати про те, щоб максимально зібрати доказів, різного роду доказів на підтвердження факту знищення або пошкодження майна. Я цілком усвідомлюю, що людям, які втратили там чи щойно втратили майно своє, тільки що були під загрозою своєму життю, здоров'ю, важко думати про те, щоб збирати докази, але фото, відео і все інше, це теж буде доказом завдання шкоди. Також працювали наші правоохоронні органи, державні органи. Я думаю, що тут має бути системна політика уряду. Я цим питанням теж окремо буду займатися, для того, щоб було максимальне сприйняття, максимальне сприяння нашим громадянам в тому, щоб вони могли зібрати докази і від державних і правоохоронних органів, і так само їх заповнити і подати, щоб всі заяви, які будуть подані, були прийняті у відповідному реєстрі. А після того люди отримали відшкодування. Пане Денисе, важливе уточнення. Тобто не просто заяву треба оформити, а ще завантажити відео, фото, докази. Будь-які докази, які наявні. Якщо була оцінка збитку, ви знаєте, що працювали місцеві органи, створювались комісії, там проводились акти обстеження майна, все, що є, потрібно буде завантажити до цієї заяви. Немає якогось виключного переліку тих доказів. Все, що можливо, починаючи від відео, від фото, можливо, це пояснення якихось сусідів, це довідки від місцевих органів, від правоохоронних органів, повідомлення навіть в засобах масової інформації, все, що можливо, все можна буде завантажувати до відповідного реєстру і додавати до своєї заяви. Це збільшує можливість того, що вона буде якомога швидше прийнята до реєстру. Це міжнародний реєстр. А чи готові наші міжнародні партнери надати джерела для фінансування і виплат компенсацій? От чи є, почнемо з юридичного боку, чи є механізми вже, як і за рахунок чого будуть проводитися виплати? Ну, виплати, очевидно, що мають бути проведені за рахунок коштів Російської Федерації. В першу чергу, це ті кошти, які заморожені станом на сьогоднішній день. Але поки що, які нам наші міжнародні партнери
європейські партнери не поспішають передавати ці кошти. Але от і формування цього реєстру збитків від фізичних осіб, від громадян України, від всіх постраждалих, буде зайвим для нас, для України, аргументом того, що ці кошти, ці активи мають бути передані Україні для того, щоб виплатити людям за ту шкоду, яку нанесла Російська Федерація. І за зруйноване житло, і, звичайно, за втрачене життя, за пошкодження життя, здоров'я наших громадян і так далі. Це буде важливим аргументом для того, щоб ці кошти нам були передані в повному об'ємі. Але очевидно, що лише самих цих коштів не вистачить, і поки на сьогоднішній день немає рішення в Європейському Союзі про передачу нам всього об'єму цих коштів. Нам передається оподаткування, там понаднормові доходи від цих коштів, але не самі ці кошти. Окрім того, що ми маємо отримати всі ці кошти, так само, я думаю, що Російська Федерація за умовами, можливо, по аналогії з Іраком, як це було, коли Ірак окуповував Кувейт, можливо, частину доходів їм доведеться віддавати від продажу своїх ресурсів, там нафти, газу і так далі. Плюс джерелом наповнення і компенсації цих збитків стануть потенційно, можуть стати гранти країн, які допомагають Україні відстоювати російську агресію, і пізніше мають надати гранти для того, щоб ми мали можливість відшкодувати за те, що наші люди втратили найдорожче, а світова спільнота, які б не мала механізми міжнародні, не вберегла і не запобігла агресії в новітній історії в центрі Європи. Пане Денисе, всі несуть долю відповідальності за це. Я погоджуюсь з вами однозначно і дякую за ваш час в нашому ефірі. Був Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики.